Олена Мошенець, народний депутат України, заступниця голови комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики. Так, як ви вважаєте, це деолігархізація, піар чи усунення політичних опонентів? Маєте на увазі новий закон, так званий, да, про усунення впливу осіб, які мають надмірний вплив у політичному та економічному житті. Я вважаю, що це є абсолютно нормальний демократичний крок в тому, щоб зробити Україну нарешті вільною і, скажімо так, незалежною від впливу тих осіб, які займають або монопольне становище, або мають якийсь унікальний доступ до окремих ресурсів, або впливають на політичні рішення. Це такі рішення, які мають не економічну ефективність, а політичну ефективність. Питання було дуже добре досліджено, насправді, в економічній теорії, в політекономії. Це має, знаєте, має таку назву, так звана теорія рентоорієнтованої поведінки, коли людина отримує певну ренту не від того, що вона виробляє додану вартість або використовує якісь інноваційні технології, а від того, що вона просто має доступ до унікальних статусних політичних ресурсів. От. І саме тому я вважаю, що для України це, оскільки це питання дуже нагальне, дуже особливе, дуже важливе, потрібно з чогось починати. Ми не кажемо про те, що цей закон є абсолютно, знаєте, ну, скажімо так, ідеальним на цьому кроці. Ми не кажемо про те, що він спрацює абсолютно ідеально. Потрібно буде ще мінімум з десяток різноманітних законодавчих актів для того, щоб це питання працювало. Ми кажемо про те, що нарешті створюється рамка, всередині якої ми будемо вдосконалювати процес, і нарешті економічна влада та політична влада будуть розділені. Це абсолютно нормально, цим шляхом йшли і країни Заходу, і країни Сходу, якщо проаналізувати дуже уважно. Наприклад, вчора і позавчора на форумі «Україна без олігархів» це дуже детально розглядалось в різних, скажімо так, аспектах, і немає тут нічого українського унікального. Єдине, можливо, що унікально, що якісь моменти в законодавчому акті вони будуть виписані трішки іначе або скориговані, враховуючи українську практику, і не більш того. Які ви могли б виділити плюси та мінуси закону? З чим ви погоджуєтесь, а з чим ні? Можливо, ви б щось змінили? Великий плюс закону – те, що цей закон взагалі існує. Взагалі, це поки що не закон, це поки що на рівні законопроекту. І великий плюс, що нарешті президент Володимир Олександрович Зеленський, він зробив такий важливий крок. Я хочу пояснити, чому він це зробив і чому він не побоявся. Тому що, якщо ви проаналізуєте діяльність попередніх президентів, особливо тих, які були під час так званої великої приватизації, під час формування великих промислово-фінансових груп, то можна дуже чітко зрозуміти, що перші особи держави або наближені до них люди були дуже близькі до великих активів і до перерозподілу ресурсів в Україні. Саме тому подібні закони на тому етапі вони нікому просто не були потрібні. Можна було заявляти, можна було йти про це там в передвиборчих певних програмах, робити це як обіцянки, але конкретно робити дії ніхто не наважився. Ну тому що це все одно, що знаєте, відрубати собі власний хвіст або вистрілити собі в ногу. Тобто це просто нікому не було потрібно. Що стосується плюсів-мінусів, немає ідеальних законодавчих актів. Немає. Тому що законодавчий акт за свою природу, він такий, що він має поширюватись на необмежене коло осіб. Тобто він має однаково працювати і на вас, і на мене, і, умовно кажучи, на цього чоловіка, і на бабусю десь в Тернопільській області, або на дідуся в Запорізькій. Відповідно, не можна говорити про те, що всім буде абсолютно однаково добре, або всім буде абсолютно однаково погано від цього. Ні. Але ми маємо створювати рамки, ми маємо створювати умови гри, за яких усі учасники економічного та політичного процесу будуть мати рівні можливості. Ну, наприклад, якщо ми розглянемо аграрний ринок, навіть ми машинувалися за останні 10 років, можна чітко побачити, нібито за політичними гаслами ми говоримо про рівність доступу і про необхідність розвитку фермерських підприємств. Да? Зараз деякі політичні сили говорять про те, що всім потрібен рівний доступ, земля повинна залишатися в Україні. А разом з тим, якщо подивитись на дотації з бюджету, які були видані, то чомусь вони стимулювали не малих підприємств, а найбільші дотації, вони йшли саме до найбільших, скажімо так, аграрних компаній. І, ну, як на мене, то не на тих, хто потребував цих коштів
більше інших. Це називається доступ до унікальних ресурсів. Тому наша задача створити однакові правила гри. В цих рамках хтось, можливо, отримає для себе більше привілеїв. Це виключно економічне. Хтось не зможе скористатися, хтось зможе сьогодні, а хтось завтра. Але система має бути зрозумілою, прозорою, однаковою для всіх. Щоб іноземний інвестор, коли він заходив на наш ринок, він так само розумів, що він має такі самі рівні права, як і будь-яка інша компанія, а не знав, що, наприклад, хтось може певну ліцензію отримати скоріше і дешевше, а для іноземної компанії це буде довше, дорожче, а можливо взагалі не буде. Такого плану. Тому про плюси-мінуси, щоб договорити, то ще дуже важливо. Дивіться, це поки що драфт. Він не проходив ще комітет. Він має пройти комітет. Він має пройти три комітети, які визначають різні параметри. Наприклад, комітет, в якому я працюю, це наявність так званих корупційних ризиків. Тобто, якщо ми бачимо, що в законопроєкті наявні потенційні корупційні ризики, тобто можливість для корупції, є методологія, вона визначена дуже чітко, вона зрозуміла, за такою методологією проводиться експертиза абсолютно всіх законопроєктів. Ми про це говоримо і до другого читання головний комітет має виправити. Так само робить комітет з питань євроінтеграції, чи відповідають ці норми нашому євроатлантичному вектору розвитку. Так само це робить комітет з питань бюджету. Як це впливає на бюджетні показники, наприклад, які кошти необхідні для реалізації, ну, скажімо так, тих дій, які прописані в законопроєкті. Чи це впливає на зменшення бюджетних показників, чи на збільшення там додаткової, видаткової частини і так далі. Плюс до другого читання готуються правки, які подаються всіми народними депутатами, не лише фракцією «Слуга народу». Відповідно, я очікую, що буде дуже багато правок. Дуже багато. Я би навіть сказала, що, можливо, за кількістю це буде співмірно з головним законопроєктом про вільний обіг сільськогосподарських земель, так званий законопроєкт, який ми дуже довго розглядали, який готувався через велику кількість правок. Хоча так само велика кількість правок була так в антибанківському чи антиколомойському законопроєкті, про який було багато розмов. Це буде на тому ж рівні. Чому? Тому що це торкається інтересів найбагатших людей України. Повірте, простий законопроєкт, який, можливо, регулює правила відносин між людьми, я не знаю, там, в будь-якій іншій сфері, де коштів набагато менше, але за важливістю він набагато, важливіший, вибачте тут за тавтологію, він стоїть вищий, да, пріоритетніше. Але повірте, це нікого не турбує. Турбують тільки гроші. Знаєте, є така приказка. Якщо ви не знаєте, в чому справа, то справа в грошах. От і все. Я, вибачте, що довго, але закінчуючи це питання, хочу сказати наступне. Сподіваюсь, що ми до другого читання зможемо його відкоригувати, зробити, скажімо так, не більш таким компромісним, щоб всі, зберігаючи його зерно, да, ключове, зберігаючи, скажімо так, ту сутність і ті ключові цілі, які покладені, але, можливо, окремими нормами ми виправимо деякі нюанси. Ну, от, наприклад, давайте з прикладами. Там є норма про те, що дія закону розповсюджується лише на 10 років. Чому ініціатор законопроекту закладає цю норму? Тому що, за нашими розрахунками і за побажаннями, вважається, що цього періоду часового має бути достатньо для того, щоб ситуація, знаєте, набула іншого розвитку. Тобто має відбутися переломний етап. Тобто 10 років йдеться на те, щоб люди, які на сьогодні, згідно цього законопроекту, будуть вважатися олігархами, стали не олігархами, а просто учасниками великого бізнесу. Все. Ніхто їх не виганяє з країни, ніхто в них нічого не забирає, не експропріює. Є мета зробити бізнес справжнім бізнесом. Все. Приклад. Український Форбс. Якщо ви проаналізуєте 10-15 найбагатших людей України, так сядете детально, перечитаєте біографію кожного, то побачите декілька таких ключових рис. Перше. Майже всі, більшість цих людей, отримали свої кошти, заробили або на сировинних напрямках, тобто це енергетика, металургія, сировина, земля, доступ до підприємств, які були приватизовані, доступ до тих активів, які свого часу там якимось чином були розподілені і потрапили саме до них. Перше. Другий момент.
майже всі ці люди, майже всі, або були у владі, або наразі перебувають там або в стінах парламенту, ну, як правило, в стінах парламенту. Всі інші були по декілька скликань в парламенті. Є розмови про те, що деякі з них впливають. Ну, а я вже не кажу навіть про тих, які мають бізнес, навіть про це не говорять. Ну, не, ну про це, точніше, всі знають, всі говорять, і вони тут. Якщо ви мене запитаєте, чи там це єдина особа, яка була президентом, ні. Там, окрім цієї особи, є інші люди, які так само знаходяться в стінах парламенту. Тому, хіба це нормально? Покажіть мені ще одну країну, де така сама ситуація. Ну, я, наприклад, не знаю. Ну, можливо, там десь в країнах, вибачте, які не є для нас рольовою моделлю для зростання, можливо, там таке є. Але хіба ми маємо на них рівнятися? Ми ж говоримо про те, що ми маємо рівнятися все ж таки на моделі з розвиненою економікою. Далі. Наступний момент. Дивимось, наприклад, на західні Форбси. Хто люди найбагатші? Ілон Маск. Людина, яка створює абсолютно нові технології. Цей голова Амазону, так само. Людина, яка створила абсолютно новий, я вважаю, взагалі напрямок в світовій культурі споживання, тобто онлайн-бізнес, який розвивається дуже великими кроками. Є ще один бізнесмен, який займається люкс-брендами. Ну, це специфічна категорія товарів такої найвищої, найвишуканішої якості. Але це людина, яка починала з власного гаража, яка багато, скажімо так, проходила і провалів, і злетів. Але за рахунок власних коштів, за рахунок власної якоїсь інтуїції, власних інновацій і так далі. Покажіть мені там хоч одну людину, яка десь щось вкрала, приватизувала, стосовно якої є якісь певні провадження, які саме стосуються того, що вона забрала у власного народу, з власного бюджету, у власній країні. Ну, я не знаю, може якісь там певні корпоративні моменти, ну, вони існують в корпоративному світі, там можна знайти. Але таких серйозних, ну, там немає. Тому, чи маємо ми виправляти таку ситуацію? Я вважаю, що маємо. Чи ті кроки, які зараз пропонуються, вони є найкращими? Ну, очевидно, ні. Але ж наша задача зробити їх такими, щоб вони стали найкращими. Скільки, на вашу думку, у нас в Україні олігархів? Мені складно сказати, дивіться, тому що, поясню, зараз в законопроекті визначено лише 4 критерії, да, олігархів, ну, так звані. Причому чітко сказано про те, що, щоб належати до олігархів, має бути відповідність до 3 критерій, будь-яких з цих критерій. Тобто не обов'язково там, не обов'язково мати ЗМІ, або не обов'язково мати великий капітал і так далі. Зрозуміємо, да? 3 з 4, будь-які. До другого читання може бути ця ситуація виправлена. Наприклад, до цих 4 критерій може надатись 5 критерій, або навпаки, замість 4 стане 3. Коли буде остаточна версія законопроекту, тоді буде зрозуміло, скільки насправді цих олігархів є в Україні. От вчора на конференції «Україна 30», «Україна без олігархів», ну, така тема цього тижня, пан Новіков, це голова Національного агентства з питань запобігання корупції, він сказав таку річ, що згідно критеріїв НАЗК, от проаналізувавши ті декларації, які є на зараз, вони бачать, що за цими критеріями, до закону, ну, які є в законопроекті, наразі в Україні може бути віднесено вже 10 людей, які відносяться до так званих олігархів. Ну, це слова пана Новікова, я просто його цитую, можна знайти перше джерело. Раніше мені була інформація, що таких людей вже є близько 13. Ну, очевидно, можна відповісти так, що 10-13 – це така приблизна цифра, яка наразі може потенційно, ці особи можуть потенційно відноситись до олігархії в тому визначенні, в якому дає законопроект. Однією з ознак є володіння, регулювання або вплив на ЗМІ. Як ви вважаєте, чому така увага приділяється саме медіа та ЗМІ? Це дуже просто. Гібридна війна, війна з Росією 7 років, яка триває, і ЗМІ, а саме медіаринок, він набув особливого значення. А якщо раніше, згадайте, люди більше читали, більше занурювалися в суті, а новини мали бути виключно об'єктивними, перевіреними,
ну, є таке правило в журналістиці, мабуть, якщо не вчили, то ще будете вчити там правило трьох джерел, так званих, коли потрібно підтвердити ту інформацію, яка є з різних джерел, і дати різні точки зору. То зараз, особливо в пострадянському просторі, зважаючи на те, що такі, ну, наприклад, джерела, як Телеграм, набули особливого, да, розвитку, дуже часто джерела ніхто вже не перевіряє. Тобто є певний закид, далі це розкручується, це наприклад, це знаходить там, десь викидається в якомусь анонімному телеграм-каналі, ніхто не знає, хто за ним стоїть, яка мета і так далі. Далі телевізор або ж там інші ЗМІ, вони це беруть як інформаційний привід і починають розкручувати це вже не як потенційно можливий факт, а як реальний факт, і вони знаходять підтвердження думок серед так званих експертів, яких так само дуже багато, серед там різних людей. Створюється абсолютно сюрреалістична картина, картина якогось паралельного світу, картина абсолютно не, яка не відповідає справжнім завданням ЗМІ, да, доносити об'єктивну інформацію, впливати, але впливати в позитивному, ефективному сенсі на розвиток суспільства і, саме головне, бути відповідальними перед суспільством. Тому що розносити фейки або давати лише одну сторону будь-якого процесу, ну, як на мене, це точно не про відповідальність. І зараз, якщо ми подивимось, можна не бути великим експертом, але можна за вечір там передивитись кілька телешоу, які належать тим чи іншим людям, абсолютно чітко зрозуміти їх позицію з тих чи інших запитань. Там це може бути позиція щодо окремого законопроекту або, не знаю, якогось окремого ринку. Тому я думаю, що це абсолютно об'єктивно, тим більше, що реєстром олігархів, а це означає, що внесення і виключення буде займатися Рада національної безпеки і оборони. Для Ради національної безпеки і оборони інформаційна безпека є так само однією з ключових, тобто це елемент гібридної війни. Наприклад, країна-агресор Російська Федерація за останні роки з деякими дослідженнями витратила там близько 4-5 мільярдів доларів лише на гібридну війну в світі. Серед цих коштів 25-30% це на Україну. Тому я думаю, що тут абсолютно нормально убезпечувати себе, власне, суспільство від того негативу, який є. Якби ми не були в умовах війни, можливо, цей би критерій сприймався інакше. А зараз в цих умовах я вважаю, що це абсолютно доцільно. Якщо я правильно зрозуміла, щоб позбутися статусу олігарху, треба продати медіа. Ні. Дивіться, щоб позбутися статусу і бути виключеним з реєстру, треба, щоб не було трьох критерій. Тобто це не обов'язково медіа, є чотири, ну поки що в цьому законопроекті, я ж кажу, можливо, що буде змінено до остаточного ухвалення. Умовно кажучи, якщо особа відповідає двом, вона вже не олігарх. Якщо вже три-чотири, це вже олігарх. Тобто медіа – це лише один із критеріїв. Можливо, питання медіа буде модифіковано. Тобто не потрібно до цього ставитись так, ніби це якийсь критерій, який направлений на чітке коло осіб, тому що ми знаємо, хто це такий. Ні, можливо, це ще буде модифіковано, але це точно не єдиний і не найважливіший параметр. І як ви вважаєте, з чим пов'язаний обов'язок повідомляти про свої контакти з олігархами, чиновниками? І чи є цьому пояснення? Це абсолютно нормально, Ліся. Це абсолютно нормально, тому що будь-який закон про лобізм, про лобіювання в країнах Європи, в країнах Америки, він якраз передбачає звітування про зустрічі політиків з бізнесменами. Це, ну, тому що бізнесмен, великий бізнес не має впливати на політику. Відповідно, як цього можна уникнути? Ми можемо цього уникнути, якщо така кожна зустріч або кожна розмова може бути прозвітована. Якщо почитати закони, які діють там вже роками, то там дуже чітко видно, що про все це потрібно звітувати. Я так розумію, що ініціатори законопроекту, вони просто імплементували цю норму на, скажімо так, на нашу реальність. І я просто є автором одного з законопроєктів про лобізм, який ми подавали ще раніше, і ми так само змушуємо всіх лобістів, там просто навпаки, лобісти мають звітувати так само про свої зустрічі, тому що це обов'язково. Якщо ти лобіст і ти хочеш діяти прозоро і зрозуміло, значить ти повинен повідомити, що ти зустрічався з певною асоціацією, з певним бізнесом. В цьому ж немає нічого кримінального. Так зустрічався, обговорювали роботу.
робочі процеси. Це абсолютно нормально. Тому тут просто використовується дзеркальна норма, і я вважаю, що вона має, ну, що вона є ефективною, вона буде працювати.